так, що хочеш почути, речі, яких ніколи не знати. Тягне за руку тебе в ту місце, де думаєш краще очей не мати. Ти ж завкулі на крани воду, вранані звідки не входиш. Дивляться очі тобі знайомі, їхні очі твої говорять. Спи собі сама. Дякуємо вам. Дуже хочеться бачити ваші руки. Руки, руки всіх, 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 хто прийшов сюди сьогодні. Зробимо хвильку. Давайте репетицію.